Так, учні Олександрійського професійного аграрного ліцею вчаться керувати безпілотниками. З метою підготовки операторів дронів при закладі відкрили спеціальний гурток. Одразу набрали дві групи. Хлопці вбачають перспективу у такій професії. Нові відчуття, нові комп'ютери та нові технології, на яких можна розвиватися. Потім піти далі, там де вже наработки, так що використовувати ці знання. Ще й тут все безкоштовно, можна працювати. Але одразу дрони і пульти керування учні в руки не отримали. Спочатку вони навчаються на стимуляторах, вивчають теорію. Агрегати кошторисні, да, і дитина потрібна моніторика, щоб розвинулася, щоб він попрацював, політав на симуляторі, потім він вже сідає за дрона і вже впевнено ним керує. Тобто це треба провести і налаштування радіоапаратури, пульта керування, ну і відповідно дуже багато налаштувань іде в самому симуляторі, тобто налаштування самого дрона. Також вивчають технічні особливості обладнання і вчаться його обслуговувати. Учні самостійно безпосередньо виконують заміну всіх деталей, за необхідністю очистка безпосередньо самих також і промінів, і мікросхем. Учасники гуртка – це майбутні слюсарі, водії вантажівок, трактористи за основною професією. А вміння керувати безпілотником – додаткова можливість для подальшої роботи в аграрному секторі. Адже вже зараз дрони активно використовують у сільському господарстві для внесення добрив, захисту посівів і обробки ґрунту. Не завжди в мокру погоду, да, коли слякоть, да, на поле може заїхати трактор і зробити оприскування серед поля. Для цього придумали дрони, які в будь-яку погоду, байдуже, крім дощу, звичайно, можуть залетіти, зробити певні маніпуляції, да, і вберегти врожай. Ідея створення гуртка виникла ще у 2018 році, коли в Приютівській громаді, на території якої знаходиться ліцей, постало питання щодо використання агродронів у сільському господарстві. Зараз ця професія стала ще більш актуальною, зокрема у підготовці майбутніх захисників. Тож з бюджету громади було виділено понад 600 тисяч гривень на придбання необхідного обладнання. Ми проконсультувалися спочатку з фахівцями, які безпосередньо працюють з агродронами в господарствах, плюс те, що стосується обладнання, яке сьогодні ви можете бачити, спостерігати тут, воно теж куплялось не просто так. Ми консультувалися із захисниками, які сьогодні безпосередньо на фронті використовують дане обладнання, які порадили нам, що саме треба купити. На сьогодні гуртківці вчаться керувати навчальними БПЛА, дронами спостереження і навіть FPV-дронами, які можуть підійматися вгору на кілька кілометрів, долати великі відстані, а за умови закінчення заряду повертаються у визначений пункт призначення. Ось так, скільки пташка не літала, але все одно вона повертається додому. Директор каже, що хочуть внести до числа професій, яким навчають у ліцеї, оператора дронів. На жаль, на сьогоднішній день рівень нашої акредитації не дозволяє нам відкрити спеціальність, але один із елементів добавити до наших спеціальностей, про це йде мова зараз в Міністерстві освіти, можливо, в наступних найближчих роках щось зміниться. І тоді ми, можливо, зінтегруємо до наших професій, які в нас є. Тож наступний крок у розвитку гуртка – це придбання спеціальних агродронів. Обладнання дещо дорожче і складне у керуванні, але відкриє чимало перспектив для майбутніх аграріїв, які навчаються у закладі. Thank you.